Ну що, народ, от і настав той знаменательний день, як казала одна відома сова в мультику. Ми починаємо сезон по ґрунтообробці. Останні кілька днів були досить напряжні. Ми попідтягували всю техніку. Майже все зробили, лишилося там ще коло глибокорозрихлювача дещо доробити. Їдемо сьогодні дискувати. У джокера майже нічого не робили, поміняли на середніх катках підшипники. А так він далі ще ходить, ще диски походять. Що зі крутити? Ну, а що ти знімаєш? Вас, помахайте привіт! Кажу хлопцям, що їду дискувати. Ага. В принципі, все тут працює як часики. Де-не-де, якщо попадаються якісь камінці, можна згубити диск. Ми за той час загубили 3 диски, обриває по болтах. Я вважаю, що не така проблема, просто треба пильнувати. Сьогодні будемо дискувати поле після гороху. Їдемо. Їдемо. Ми вже жнива розпочали 3 дні тому, змолотили весь горох і вже навіть почали молотити ріпак. Сьогодні, якщо буде добре, задіскуємо горох, а далі будемо працювати, де комбайни, там і ми. У нас по технології ми все задісковуємо, стараємося задіскувати до доби. Після жнив, після жнивування, щоб зберегти вологу. Спровокувати падалицю т.д. і т.п. Всі все прекрасно знають. І для тих потреб наших джокер як ніяк краще підходить. Саме джокер РТ робить ту роботу класно. Миленько і без ніяких проблем в плані забивань чи щось типу того. Ну, трошки на наших горбах може там декуди є незручності, але ми вже до них привикли, проблем ніяких і питань так само. Їдемо в поле, ще кілька кадрів з поля буде. Так, готові до виїзду в принципі. В принципі, ми готові до виїзду, майже. Забув рукавиці. Зараз. Так, рукавиці взяли, можна їхати. Все порозсортовуєш по кабіні. Вроді кабіна велика і місця нема. Печем. До полів у нас недалеко, я вже казав. Хвилин 15-10, та й ми будемо там. Приїхали ми на поле. Зараз розкладаємося,
відбиваємо лінії і печемо. Так, розкладаємо джокера. Де ви там, бля? Так. Розклалися, печем. Відбиваємо лінію. Верніше, лінію вже відбили. По діагональці. Забираємо клинчик. І тоді будемо працювати далі. Так, дивимося, певно, прийдеться трошки підмілити. Чуть-чуть він так як заглибоко йде, він десь де 9-10 см, а нам треба 5-7. Знімаю, певно, ще по одній кліпсі. По горосі ходжу без ножів. Тут нема потреби. А перейдемо потім на ріпак. Будемо ще опускати передні ножі. Самі всі прекрасно знаєте. Джокеру в тому плані рівних, певно, нема. Може, вже зараз є, на той час точно не було. В плані стерні ріпаку і стерні соняшнику. До речі, ось наш соняшник. Майже з висоти пташиного польоту. Цвіте і пахне. От наші горбаки. Але навіть при таких рельєфах 950-й досить впевнено себе почуває з джокером 7-метровим. 8 РТ, то і 7,25 ширина його повна. Вже якщо вчепити той джокер до 940-го, то він вже на тих горбах почне скакати. За рахунок того, що там трошки менша вага, і за рахунок того, що там вужча резина. Мотора, в принципі, йому хватило би, а от ваги і площі упори трошки бракує. Там треба б колись придумати до нього спарку на задню вісь. Ось така робота. Джокер то є. То є джокер. Ну що, народ? Лишається ще трішки? Кілька гектарів, там речі треба подивитися на що чому. Виліз я трошки, щоб показати вам якість обробітку ґрунту. Після гороху ґрунт взагалі розробляється бомбезно. Глибина невелика, я ж кажу. 5-7 см, більше нема. Може чуть більше, але мілити тут не дуже є куди, тому що рельєф не є дуже рівний. І якщо я ще трошки підмілю, не всюди буде обробіток ґрунту. Джокер працює жорстко. Рама його ще 8-метрова, ну 7-метрова, не плаваюча. Там вже вроді, якщо не помиляюся, з 10 метрів починається плаваюча рама. А в нас 8 РТ. Чітко перемішує, чітко підрізає.
дуже класно закатковує. Дуже ми задоволені роботою тої дискової борони. На наші потреби саме те. Зазвичай по горосі ми даємо слід джокера, а потім по ситуації. Якщо проростає багато падалиці, то запускаємо карат перед посівом. Якщо падалиці не дуже багато і не потрібно дуже сильно розрівнювати землю, то може бути другий слід джокера. В принципі, суттєво то не впливає на ситуацію по горосі. По ріпаку ми даємо слід джокера, а потім другий слід робимо каратом, тому що падалиця проростає в коліна і це все треба дуже гарно замішати. Джокер може то замішати, але не так класно, як карат. Ну що, народ, до дискової лишилося мені десь годинки зо дві. І якщо хлопці встигнуть там на ріпаку щось мені трошки підготувати площі, то я ще сьогодні переїду, попробую трошки на ріпак. Теж цікаво, як воно робиться того року. Самі розумієте, рік роковий не рівня. І кожного року все по-інакше. Добре, доробляємо і зараз потім я ще в кінці покажу цифри. Кому цікаво, той свій погляне, порівняє. Починали ми сьогодні з вами працювати, було ще досить волого, порохів майже не було. Закінчуємо ми сьогодні вже, тут майже 50 гектарів, і вже добряче куряться порохи. То, що ми можемо зараз сказати про нашу погоду. Сонце жарить, сухо, жнива. Хоч і дощики перепадають, але волого треба зберігати якомога краще, якомога швидше закривати капіляри і тим самим перешкоджати випаровування вологи з глибших шарів ґрунту. Заодно буде проростати падалиця, це теж якби в плюс. Так, що ми зараз маємо на даний час? Майже 6,5 літрів на гектар і 8,7 гектарів за годину. На мою думку, досить непогано. Десятигектарну площу ми мали би закінчити за неповних 6 годин. Доволі круто. Зараз ми закінчимо цю площу. І я думаю, ще попробуємо через дорогу на ріпак зайти. Подивимося, як воно до того року виглядає. Так, переїхали ми на ріпак. Прийшлося мені ще трошки почекати, поки вони демки домолотять. Один комбайн трохи поламався. Я перекурив годинки півтори-дві. І працюємо. Тут ми працюємо по демках. Поперек поля. Трошки товче. Але джокер своєю роботою справляється. Де-не-де ще стоїть палка. Тому що стебло ще доволі зелене, але тут я нічого страшного не бачу. Другим слідом ми то все гарно розмішаємо і буде все чітко. Теж трохи порохи. Але от вже там працюють комбайни на тому полі, швидше ми зайти сюди не могли. Там теж хлопці ще молотять. Тут сонечко в нас вже заходить. Вже вечеріння. Ну нічого, ми ще трішки попрацюємо. От так джокер працює. Я думаю, хто цікавиться, той все в курсі, все знає.
ще разок покажу. Може завтра мені вийде зазняти з боку, бо завтра вже буде напарник працювати. Будемо бачити по часу. Коротше, ми працюємо. Далі буде видно. Всім удачі. От так виглядає наш ріпак. Хлопці молотять. Ми зразу дискуємо.